У цих саморобних хижках із килимів та картону живуть роми. Поблизу Хмельницького сміттєзвалища містечко існує майже 10 років як міні-держава із власними традиціями, ієрархією та правами. А донедавна тут ще бігали діти. Нині у таборі їх немає. За словами місцевих, дітей відвезли до Берегово, звідки приїхали сюди 10 років тому сучасні кочівники. Причина теперішнього переселення – пожежа побутових відходів у квітні минулого року. Лише після цього місцеві чиновники почали оприлюднювати проблему і показово вирішувати. Зобов'язали роботодавців знайти житло тим ромам, котрі сортують тут сміття. Раз ви нанімаєте робочу силу, то для тих працівників, які вас працюють на сортуванні сміття, повинні створені нормальні умови для проживання. Чи це будуть вагончики, чи це ви наймете житло в місті, чи в перелеглому будь-якому селі, але тут ніхто не повинен проживати. Олександр Слюсар – один із таких роботодавців. Його підприємство займається сортуванням твердих відходів. Серед працівників – роми. Для них підприємець винаймає житло. Якщо вони раніше проживали тут, то зараз ми їм винаймаємо житло. От вони проживають на видорових долах. Ну, бригада, яка вони виступають в мене як клієнти, скажімо так. Люди, які відбирають тварину свину і здають мені як приватному підприємцю. От з ними є домовленості. От, і вони безпосередньо виконують ті завдання, чи такі, які ми ставимо перед ними. У нас є власний транспорт, ми себе довозимо. Ось мікроавтобус, ми їх довозимо їх до робочого місця. Таромське містечко буде існувати біля сміттєзвалища, допоки в місті не з'явиться завод із переробки твердих відходів, визнаються і представники місцевої влади. Проте його будівництво гальмує невизначеність із місцевим розташуванням, бо земля, на якій планують зводити сміттєпереробне підприємство, належить не обласному центру, а Хмельницькому району. І поки домовитись чиновникам не вдалося. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.